З Новим роком! З Новим роком вітаю щиро. Щастя зичу, здоров'я теж. Ще бажаю усім вам миру і любові п'янкої без меж. Ще достатку у кожній хаті, з короваями на столі, щоб були ми душею багаті та йшли добрими по землі. Щоб всміхалася нам удача і звучали потоки пісень, щоб душа не була ледача, а трудилася кожен день. Ще нам зичу до тепла і ласки, добрих друзів і мудрих слів, а у свято бажаю казки і спокійних, хороших снів. З Новим роком!